Ханібудь, як проєкт оддзялує на екосистемі? Що я цілі, вітам вас на моєму каналі. Вітам всіх. Сконтактуюся з паном Язя. Здесь і наш фільм бензопановне посвінцові нашому лінному проєктові Чилі Ханібудь. А конкретній в тимну межі порушені настебніце питання. Як проєкт оддзялує на екосистемі? Інформація бендон доці інтересонці венц. Всісті бендон цешить сен оглендаєн за чинами. І починаємо от того, що в спульті запам'ятаємо, чим є проєкт Ханібудь Венц. Ханібудь – то країна сну, в якій недведзі мають власну домені, а те постаці спіндзайн більшість часу на її утримані. Є 100 грати публіскайн пітуйон, в якій можемо заробити монети, повстає на базі космосу, це дає нам певність до незаводності і перспективі грі, хіба так, пшить землі далі. Каждый, кто видит на платформе Ханібудь, зауважит пщедве всем фразы, тура за вера, настемпионца информация. Грай 5 минут дзёни и зарабяй пенёнза. На початку не могли увежиться влясным очом, але есть так. В ценку за ледве кілька минут гры может заробить незле пенёнза. А тераз общедземи до темату авенц. Опрош тего, же зеспул працуен с 24 7 над розвоєм і розвоєм продукту. Надто проєкт Ханібуд активний спулдзяла з некоторим екосистемами. Єсно певен, що в обчислості бензе їх іще авенце. Об'єсно, зеспул спулпрацує з двома екосистемами Амяновіца. Мента – космос, Мянета – зіце. У екосистемі Цосмон – Тендермінт. Не єст таємницем, що проєкт Ханібуд повстає при ужитці технологій Тендермінт і Цосмос. Тури спере фундиція Інтерхайм. Протоколи те застали докладне пще тестування і використовується їх можливості бензелі м'яли слідки до базу ефективна інтеграція і інтеракція з спричністовим екосистемою. Уважен, що тен пункт є позитивний, що гра є розвіяна в екосистемі Цосмос, це заслідування ма саме позитивне строння і взмацня вінкше зауфання у житковників, понівеж без хайнсліне з безпечність та централізація і інших незамовітих аспектів. У екосистемі монета додати. Але о тим екосистемі п'єсним п'євон вже не слішились. Монета дзісейший екосистем аплікація цьодзяних єст наставьоне на масовен адопція. Як в'ясня зеспул тего проєкту? Нашим цілем єст бить ближе пщецентевого ужитковником і неустатнє донжєння до достарчання вартості за цьодзяні кожістане з нашого продукту Blitzheim. Проєкт Ханібудь має можливість інтеграції з аплікаціями повікших екосистем, для того плянуємо звенкшити лічбу пунктів векція до проєкту. Ханібудь є розвіяне зі слідку походзяцих з Тросхайн екосистеми монета додати. Посадачі МЦОЙН мають можливість виміни своїх монет на ЦОНі. Цуж при цілі здецидування файні, що ти і я так щегулово аналізували смі інтеракція проєкту з іншими екосистемами. Є напевно, що та лічба бензе росла в пшішлості і бензе дуже вспарця, і партнери вокруг Ханібудь очевидці берця. В ньосок. Моїм зданням тен проєкт є дуже обіцюйонці і належимо посвенціць, що гульовно увагін є то гра Пітуйор, в якій може заробити пеньонзе, зальоти і механіка гри, сон вінкові інвестожі, то розумен свінц не належить тего лінцевіс. Якщо тайні вуйкове зруцілі уваги на проєкт, то нам цось мови. До забачення в наступному межі.